возможно. Представники Української морської партії Сергія Ківалова продовжують зустрічі з жителями Малиновського району міста Одеси. Активна робота проводиться за адресами Варненська, 8, 8А, 10, 10А, космонавтів 27-1, 27-2, 29-2, а також генерала Петрова 9-2. У занедбаних п'ятиповерхівках проблем багато. Протікаючий дах, забита каналізація, непрацюючі електрощитки. Постоянно течет, дождь когда идет, крыша течет, я перекрывала сама, но ливневка забитая, вода не стекает, желобок весь пробитый, как бы решето. Вода вся течет в окна, в кухню, в балкон, на квартиру. Я инвалид пожизненно, вдова, одинокая. Помощи нет кого. Здесь моя квартира. Да. Дети, вот это все падало, все тулось такой в кухне. Угу. Когда сделали крышу, видите, кусочек, да. До меня уже дождь не идет. Ага. То есть не затекает ко мне. А это все вот так вот течет. Сюда прямо? Да. И снаружи по стенке то течет. Самая основная проблема – наша щитовая. Приезжала аварийная станция неоднократно, обращались неоднократно, звонили для того, чтобы что-то сделали, потому что аварийка сказала, что щитовая в крайнем аварийном состоянии. Вирішити усі ці проблеми абсолютно реально. З моменту відкриття приймальної Малиновської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова за адресою вулиця Інглезі, 8, за заявами і на прохання громадян були виконані такі роботи. Встановлення лавочок, прибирання сухих гілок дерев, так само були написані звернення до Департаменту праці та соціальної політики, Управління державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради. На численні прохання були надані безкоштовні юридичні послуги, зроблені безкоштовні тести на виявлення коронавірусної інфекції. Крім цього, для жителів Малиновського району запущені соціальні проекти. Однак сукупність проблем, що накопичилися, вже критична. Одеська міська рада не реагує на проблеми жителів Малиновського району. Одесити б'ють у набат, оскільки залишилися зі своїми проблемами сам на сам. Для того, аби публічно розказати про проблеми мешканців, представники Української морської партії прийшли у аварійні будинки, аби показати реальну ситуацію, що склалася у Малиновському районі. І, можливо, таким чином міська влада почне чути та реагувати на численні проблеми. Є кілька путей рішення. Во-первых, це, звісно, комунікація і робота з депутата, зі своїми избирателями і з теми жителями, які представляють дома. Во-вторых, це створення той или иной форми самоуправління, яке, в принципі, якщо правильно распределить документы, если правильно распределить финансы и определить, наверное, правильную, эффективную управляющую компанию, фактически может сегодня решить те проблемы, которые накопились, ну, на протяжении десятков лет копятся в нашем жилищном фонде. Мешканці запевняють, що вони неодноразово подавали прохання до колишніх місцевих депутатів та УЖЕКи, але все марно. Одесити своїми силами намагалися покращити стан будинку. Зробили ремонт у під'їзді, встановили власний майданчик для дітей та частково замінили дах. Але цього вкрай недостатньо. Більш того, обіцянка ЖЕКів з компенсації за рахунок СДПТ вкладених мешканцями коштів також залишається лише обіцянкою. Коли йде дощ, у нас вся вода з криші стікає оттуда, тільки в нашу єдинственную вот эту вот маленькую дырочку, которую я уже не раз соседям обещала, что я ее в следующий раз закрою, потому что когда наполняется у нас канализация, у меня на первом этаже поднимается вся вода через унитаз. Первой парадной выхода ливневки нету, третьей парадной выхода ливневки нету. То есть, опять же, еще раз повторяю, воды вот так и в дырочку у нас сливается только в мою канализацию, канализацию нашей парадной. Сделайте деревянную, она дешевле. Українська морська партія та її лідер Сергій Ківалов закликають жителів усіх районів Одеси звертатися до приймалень політичної сили, щоб ці питання вирішувалися вже на міському рівні. А крім того, ми продовжимо і надалі публічно розказувати про проблеми жителів Малиновського району, якими не займався ніхто протягом багатьох років, та вимагати від міської влади їх вирішити.